Комунальний заклад спеціалізованої мистецької освіти «Мистецька школа номер 2 Кам'янської міської ради. Конкурсант Лепеса Ніна, 11 років, категорія середня. Фрідріх Бюркмюллер, твір 109, етюд 10, Це-дур. Іоганн Себастьян Бах, двоголосна інвенція, А-моль. Володимир Шаповаленко, мелодія з мультиплікаційного фільму «Фламандський художник». Запис здійснено виключно для участі у 7-му відкритому конкурсі юних піаністів «Чарівний рояль».